Одне можу сказати, як київський міський голова, наше завдання – зробити все для того, щоб наповнити бюджет, для того, щоб були гроші на інфраструктурні об'єкти, для того, щоб місто розвивалось і зміни в місті відбувались. Неодноразово попереджував всіх керівників департаментів, керівників комунальних підприємств міста Києва. Наше завдання – зробити все для того, щоб швидко кияни бачили результати роботи. Але персонально, розмовляючи з кожним, я давав завдання і продовжую наполягати на тому, що ми повинні не тільки швидко оперативно робити, а робити все чесно, прозоро, відповідально перед громадою. Хочу проінформувати вас, що Генеральна прокуратура спільно з головним слідчим управлінням Нацполіції, Департаментом захисту економіки Національної поліції та управлінням з питань запобігання та виявлення корупції, також КМДА, сьогодні разом з керівництвом КМДА і з управлінням запобігання корупції проводять обшуки та виїмку документів в комунальній корпорації «Київавтодор», ШЕО, районів Святошинського, Деснянського, Оболонського, Подольських районах і в деяких підрядних організаціях. Обшуки і виїмка документів також відбувалася сьогодні в комунальному об'єднанні «Зелімбуд» з ОЗНом Оболонського та Голосіївських районів. Всі дії відбуваються в рамках провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 191, привласнення, розтрату майна і зволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Я хотів би подякувати за співпрацю і співробітникам Міністерства внутрішніх справ, також міністру, Генпрокуратурі, у нас неодноразово були розмови, і дуже важливо спільними справами робити все для того, щоб всі ознаки корупції, всі дії, які можуть відбуватись, на корню припинялись, і на сьогоднішній день були проведені обшуки, затримано 5 людей, зараз ідуть слідчі дії, я впевнений в тому, що зараз представники і Нацполіції, і Генеральної прокуратури зможуть більш чітко пояснити по справам, які разом з Київською міською адміністрацією сьогодні відбувалися, і впевнений в тому, що це буде таким, знаєте, примітивним щепленням для тих, хто має бажання покопатись в бюджеті нашого міста і робити протиправні кроки. На сьогоднішній день ми можемо констатувати факт щодо виявлення злочинних угрупувань, які діяли в Київавтодорі і в Зеленбуді. 5 особам, які будуть затримані, будуть пред'явлені підозри. Слідство буде тривати протягом наступних 3 місяців. Я впевнений, ми зможемо окремі епізоди направити до суду. Що важливо розуміти і громадськості, і пресі, і, напевно, людям, які подальшому задумуються, потрібно займатися такими речами чи не потрібно. Значить, схема яка? Були комунальні підприємства, керівники і вищої, і середньої ланки зазначених комунальних підприємств від міського до районного. Отримавши кошти на проведення капітальних робіт по ремонту доріг чи будь-яких ямочних робіт, бо ми будемо називати так, зазначені кошти відправляли за фіктивними договорами на підконтрольні собі комерційні структури, гроші оберталися в готівку, роботи, які за документами виконувалися комерційними структурами, фактично виконувалися силами і засобами комунальних підприємств, працівників, які працювали на цих комунальних підприємствах, а також технікою, яка була в управлінні комунальних підприємств. Як сказав Дмитро Анатолійович, задокументовано вже декілька епізодів, по яким ми маємо експертизи. Суми підтверджених експертиз ми можемо говорити в районі 11-12 мільйонів гривень, про які ми зараз вже можемо говорити. Більші цифри, я думаю, ми будемо доводити в процесі розслідування. Схеми ми зараз говоримо як про «Київавтодор»,
практично трафаретично накладується на Зеленбуд і, в принципі, нічого нового там не придумали, як працювати такими ж самими методами і засобами.